повний. Напружений день, який несе подвійну характеристику. Зірки попереджають про ймовірний вплив з боку, який негативно позначиться на справах або особистому житті. Швидше за все, успіх в різних ділових операціях може виявитися сумнівним, а комерційні угоди не принесуть значних прибутків. Тельці. Цей день краще провести вдома, важкий і небезпечний день. Вам корисні прогулянки на свіжому повітрі, також корисно посидіти біля багаття або повечеряти при свічках. Близнюки. Сприятливий день для близнюків, що займаються комерцією. Якщо сьогодні ви маєте намір укласти угоду або захочете зробити покупку, не зволікайте, вас чекає удача. Слід активно шукати нові джерела заробітку, але при цьому уникати сумнівних пропозицій. Раки. Вірогідно отримання нових цікавих пропозицій, але зірки рекомендують не поспішати з новими інвестиціями. Стабільність не повинна викликати жодних сумнівів. Інтереси дітей зажадають від вас сьогодні особистої уваги та участі. Леви. Зірки попереджають про небезпеку для здоров'я. Будьте обачні у спілкуванні. Уникайте довірливості в нових знайомствах. Швидше за все, успіх в особистому житті сьогодні може виявитися сумнівним. Вас в черговий раз не зрозуміють. Діви. Напружений день, який несе подвійну характеристику. Успіх в різних ділових операціях може виявитися сумнівним, а комерційні угоди не принесуть прибутку. Сьогодні вам можуть зробити вигідну ділову пропозицію, від якої не слід відмовлятися. Терези. Сприятливий день для нових знайомств, звернення до органів влади, в установи. Ваша комунікабельність, оптимізм і творчий підхід до будь-якої справи допоможуть поліпшити ситуацію. Постарайтеся вирішити всі питання в першій половині дня, так як друга половина може виявитися важкою. Скорпіони. Сприятливий день для відпочинку, зустрічей, затишних сімейних свят. Постарайтеся знайти в собі сили і час відійти від справ. Ваш оптимізм і проникливість не перестануть дивувати близьких. Не виключено також, що ви знайдете нових друзів, спілкування з якими значно збагатить ваш внутрішній світ. Стрільці. Якщо сьогодні ви маєте намір укласти угоду або захочете зробити покупку, не зволікайте. Вас чекає удача. Сьогодні ваша внутрішня сутність відбивається на навколишній світ. Слідкуйте за прикметами і правильно їх аналізуйте. Доля може послати вам застереження. Козероги. Успіх в різних ділових операціях може виявитися сумнівним. Комерційні угоди не принесуть прибутку. Можливі раптові і не зовсім виправдані витрати. Тому будьте обережні у поводженні з фінансами. Водолії. Сприятливий день для нових знайомств, відвідування нових місць, подорожей, звернення до органів влади. Ваша проникливість та оптимізм можуть привести до високих результатів. Друга половина дня може виявитися важкою, тому всі важливі справи постарайтеся зробити зранку. Риби. Якщо ви знайдете в собі сили і час відійти від справ, вас чекає незабутня зустріч. Ваша емоційність і життєва енергія не перестануть дивувати близьких. Не виключено також, що ви знайдете нових друзів, спілкування з якими значно збагатить ваш внутрішній світ та послужить реалізації творчих здібностей. Це був астрологічний прогноз на 9 серпня.